Це програма «Сила права». З вами Оксана Щирба. Мої вітання. І сьогодні у програмі будемо говорити про таке. Через протиправні дії постраждали мільйони українців, втративши все – роботу, дім, близьких. Восени 2014 року розпочав роботу всеукраїнський громадський рух «Сила права» з метою дати змогу отримати перемогу в судах та компенсації за нанесені Росією збитки. За цей період зроблено чимало, тож сьогодні будемо підбивати підсумки. Дочекайтеся. Що влада зробила за останній рік для того, аби посприяти відшкодуванню збитків постраждалим внаслідок російської збройної агресії? Хто взяв на себе відповідальність за юридичну війну проти Росії? Пропоную послухати думки киян. Я знаю, що учасникам АТО допомагають велику кількість. Це виділення землі, паї землі дають. А квартири підписали указ президент. Щодо постраждалих, власне, біженців, я пам'ятаю, що ООН виділяла місця, тобто вона давала фінансування на тимчасовий притулок для біженців, відповідно. Я такого не чула. Взагалі не чула. І взагалі я можу сказати, що держава не сильно опікується. Не переселенцями, не постраждалими ніким. Хіба можна прожити на ті 400 гривень, які дають переселенцям або на дітей 800? У мене більша думка, що волонтери допомагають, а не держава. Не бачу я ніяких здвигів в цьому форматі і взагалі якось все дуже смутно. Мені здається, що нічого не зробило. Ви розумієте, все, що робиться, це волонтери, люди збирають все. Влада зайнята іншим питанням. Їх інтересує, мабуть, політично їхнє майбутнє. Компенсації виплачують, а не ті, які там прибережна, прифронтова територія. Они пенсии получают и русские, и украинские. Но я думаю, что они бы поменяли все эти льготы и выплаты на мир. І хоча більшість українців розчаровані та не вірять в отримання компенсацій, перемоги дійсно є. Юристами Всеукраїнського громадського руху «Сила права» масово готуються заяви від імені постраждалих від збройної агресії Російської Федерації, членів родин загиблих військовослужбовців та цивільних осіб, які зазнали фізичних ушкоджень та психологічних травм, побували в полоні або незаконному ув'язненні, вимушених переселенців з окупованих територій. Тож на сьогодні можна похвастатися уже чималою кількістю перемог на юридичному фронті боротьби з державою-агресором. І це не на словах чи на папері. Це реальні результати. Дивимось. Протягом цього року роботи на юридичному фронті боротьби з російською державою за права українських громадян щодо визнання фактів агресії окупантів всеукраїнським громадським рухом «Сила права» було здобуто чимало перемог. Серед головних вдалося створити правовий прецедент, відпрацювати методику боротьби з російською агресією. Ми сьогодні маємо вже, рахунок пішов на сотні судових рішень, де в судовому порядку зафіксовано факт збройної агресії Росії проти України. Ну і я абсолютно переконаний в тому, що коли завершиться ця війна, як будь-яка війна, яка колись починається, колись має завершитись, ми будемо мати можливість пред'явити ці позови до Російської Федерації і відшкодовувати збитки. Не за рахунок української держави, а за рахунок держави-агресора. Насправді цю модель боротьби з агресором мало б відпрацювати Міністерство юстиції України, але на державному рівні за 4 роки війни ще не визначились навіть з термінологією гібридних процесів, які відбуваються в Україні – збройної агресії чи пак антитерористичної операції. «Сила права» проявила громадянську ініціативу і взяла на себе функцію держави. Ми взяли на себе не відповідальність, а взяли цю місію, тому що, к большому сожалению, наше государство не выполняет очень много функций, за которые, собственно говоря, за выполнение которых мы с вами, как граждане, как налогоплательщики, платим налоги государству. Ми ж нанимаємо чиновників, щоб вони ці функції виконували. Та існують інші проблеми з виконанням судових рішень. Навіть коли юристи «Сили права» досягають позитивних результатів у суді. Варто зауважити, що така тенденція простежується не лише в Україні, коли торкаються політичних інтересів. Сьогодні Україна не виконала більше 10 тисяч рішень Європейського суду. Громадська організація «Сила права» не має такого впливу, як, наприклад, Рада Європи, щоб заставити виконати рішення суду. Але там, де немає якихось політичних перешкод, то рішення суду виконується, і громадяни отримують юридичну допомогу кваліфіковану і відшкодовуються збитки. Загалом цьогоріч лише частина рішень судів не виконувалась, але у відсотковому відношенні 70% позовів до суду адвокатів «Сили права» завершились рішенням на користь постраждалих. У майбутньому ці рішення судів можуть бути виконані за рахунок проведення репарацій по відношенню до Росії і змусити саме країну-агресора відшкодувати моральні і матеріальні збитки постраждалим українцям. Наскільки невизнання юридичного факту агресії ускладнює процес отримання перемоги конкретних осіб у судах? Як протидіяти беззаконню та російській агресії через правовий захист кожного? Давайте пригадаємо найгостріші точки зору за цей рік. Хотілося б звернути увагу, загострити увагу на необхідність прийняття закону про статус внутрішньо переміщених осіб. Тільки на території Луганської області таких осіб приблизно біля 400 тисяч. Це люди, які виїхали з окупованих територій, не мають власного житла, які знімають житло, які шукають роботу і взагалом не забезпечені ніякими правами. Дане питання дуже гостро та болюче стоїть, тому що не визнані їхні права. Права на отримання житла, права на якісь льготи чи пільги. І якщо буде прийнятий цей закон, а я все-таки надію, що цей закон буде прийнятий, то ми знімемо соціальну напругу в даному регіоні, тому що, як кажуть люди там, що за них забули і влада не опікується їхніми проблемами. І Міністерство юстиції України, можливо, воно збирало факти стосовно агресії, калькулювало якісь експертизи там, і тому подібні речі. Але дивно, що позови були направлені лише в цьому році, через 2 з лишком років після початку агресії. Напевне, якби судова процедура стартувала раніше, ми вже мали якісь певні вже рішення стосовно цього, стосовно факту російської агресії. Звісно, що рішення Верховної Ради, воно як політично всередині України би утвердило вже цей меседж, і з ним би вже українська дипломатія могла би оперувати десь в своїх політичних чи зовнішньополітичній роботі. А якщо ми говоримо про боротьбу за визнання прав, скажімо, тимчасово переселених громадян, в судах загальноєвропейської юрисдикції, насамперед Європейському суді з прав людини, то на сьогоднішній момент говорити про потік справ не можна. Тому Україна ще має час для того, щоб визнати факт агресії проти себе і має можливість створити відповідні юридичні рамки для подальшого розвитку цих питань і, власне, їх ефективного розгляду в інтересах наших громадян. Для того, щоб реально протидіяти агресії, потрібна єдина програма і єдине розуміння того, яка мета стоїть. А коли у президента працює фабрика в Російській Федерації, коли ми працюємо, закупаємо там вугілля, торгуємо з Російською Федерацією, про що всі замовчують, підписуємо угоди там з урядом Криму на постачання чогось, там електроенергії, і взагалі ведемо себе, м'яко кажучи, не досить послідовно в діях з Російською Федерацією, то говорити на сьогоднішній день про якісь реальні здвиги чи реальні перемоги в цьому ситуації, окрім там якихось міжнародних заяв, такої стурбованості, глибокої стурбованості, там ще суперглибокої стурбованості, я вважаю, що це недоречно і не призведе до реального настання якогось результату, окрім підриву довіри до державної влади і ще більшого в суспільстві встановлення такої розуміння того, що держава фактично зрадила українців. Якщо ви стали жертвою російської збройної агресії і ваші руки просто опускаються від безвиходу, в жодному випадку не панікуйте. Ви маєте куди звернутися. Це приймальні організації «Сила права», які відкриті в різних областях України. Робота цих офісів є регулярною та дійсно ефективною. Якщо ви скажете, у мене немає грошей для оплати таких юридичних послуг, не переймайтеся. Адже така підтримка є безкоштовною. Наші журналісти ознайомилися з особливостями роботи приймалень. Що з цього вийшло? Дивіться далі. За 2,5 роки майже в кожному обласному центрі України організовано юридичні приймальні всеукраїнського громадського руху «Сила права», не без активної підтримки місцевого малого та середнього бізнесу. В таких містах, як Донецьк, Луганськ, яких там неможливо розміститися, там розміщається Краматорськ, Маріуполь, тобто в таких великих містах цих областей. Ми не говорили, що ми беремо там південь чи схід і тільки там розвиваємося. Ми розвивалися абсолютно у всіх напрямках, у всіх обласних центрах, де з'явилася така можливість. Є певні виключення, от, це місто Чернігів, наприклад. Там з цим, на жаль, поки що є проблема. Основне завдання таких приймалень – надати допомогу громадянам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Усі правові послуги надаються виключно безкоштовно. Первинний збір документів – один з головних обов'язків співробітників приймалень «Сили права». Бояться люди по різним причинам. Навіть бувають такі придумані причини. В основном переселенцы, которые фактически не являются переселенцами, эти вообще боятся из-за того, что они живут там. Їздять сюди тільки оформляти і отримати пенсію. Єдине, за що платить заявник – це державний судовий збір при подачі заяви до суду. Поки це чи не єдиний камінь спотикання, через який не всі постраждалі мають змогу відстоювати свої права у суді з метою матеріальних та моральних компенсацій. І саме «Сила права» ініціює його відміну. Є категорії, які звільнені від цього судового збору, наприклад, там інваліди першої, другої групи, то вони взагалі нічого не платять. З точки зору, щоб зменшити витрати цих громадян, нами розроблено проект закону про внесення змін до закону про судовий збір. Він знаходиться на розгляді Верховної Ради, але поки що він не прийнятий. Щоб звільнити дані категорії, взагалі від сплати будь-якого судового збору. У штаті приймальні «Сили права» перебувають не менше 3 співробітників. Один безпосередньо бере участь у судах. Другий працює на виїзних прийомах, третій працівник консультує постраждалих у приймальні. При необхідності, якщо виникає питання і заявителі не можуть к нам під'їхати в прийомну, як-то добратися, то ми організовуємо виїзні прийоми і вже осуществляємо виїзди на місцях людей приймаємо. Це, опять же, заранее проговорюється, составляється графік. Также работаем в отдаленном доступе. В отдаленном доступе в чем заключается? Человеку не всегда сподручно доехать к нам по адресу сразу, да, или прийти в приемную, поэтому мы высылаем перечень вопросов, которые будут заданы заявителю по его категории, а также перечень документов, которые необходим для того, чтобы правильно и грамотно составить его заявление. До приймалень можуть звернутися усі громадяни, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Це і вимушені переселенці, також особи, які перебували у полоні чи отримали шкоду здоров'ю внаслідок бойових дій. Це також воїни АТО, які отримали інвалідність, військові, які проходили службу у зоні бойових дій, а також ті, що зазнали фізичної та психологічної шкоди здоров'ю. Чому правозахисні організації, а не держава, надають безоплатну допомогу постраждалим? Які перспективи роботи у судах щодо отримання відшкодування уже наступного року? На ці та багато інших запитань даватиме відповідь Ірина Верігіна. Ірина Костянтинівна Верігіна – український громадський і державний діяч, політик, член Національної спілки журналістів України, член Координаційної ради всеукраїнського громадського руху «Сила права». Народилася 4 червня 1968 року, закінчила Хабаровський педагогічний інститут. З 1995 року по 2012 працювала журналістом і заступником редактора телерадіокомпанії «Луч» Луганська область, помічником генерального директора об'єднання «Донбас Антрацит», заступником голови правління правління благодійного фонду «Новий Донбас». З 2014-го працювала першим заступником губернатора Луганської області. Також з цього року в розпал бойових дій очолювала Луганську обласну державну адміністрацію. Вимушений переселенець з окупованої території Донбасу. Переконана, я вірю у силу права. Пані Ірино, вітаю вас, рада бачити вкотре в нашій студії. Доброго дня. Дуже приємно, що в питанні боротьби нашої держави з російською агресією, так, є громадські організації правові, які перебрали на себе от таку головну відповідальність і роль саме за юридичну, так, війну в нашій країні. Зрештою, сьогодні ми будемо підбивати підсумки щодо діяльності Всеукраїнського громадського руху «Сила права» за цей рік. Поговорити є дійсно про що, тому що були як і поразки, і, звичайно, були перепони, які траплялися на шляху до отримання тієї чи іншої перемоги. І були і перемоги. Але більше було перемог. Тому я хочу, звичайно, щоб ми зосередили увагу таки більше і на перемогах, і на тому, що таки заважало працювати, і що сьогодні заважає, з чим варто боротися. Ви є переселенкою з Донбасу, і зрештою вам вдалося отримати перемогу в суді. Мені цікаво, компенсації виплатили вам всі? Виплата моєї компенсації залежить від рішення Лондонського суду. Справа в тому, що в травні 2016 року Голосівський суд міста Києва наложив арешт на кредит Януковича, це 3 мільярди доларів. І заборонив Україні віддавати Російській Федерації, країні-окупанту, цей самий кредит. Росія зараз судиться в Лондонському суді, і суд першої інстанції Україна програла. Зараз є апеляційний суд. І ми знаємо, що і цей апеляційний суд Україна програє. І тоді оці 3 мільярда доларів, які повинні... Прямо таке 100% переконання в тому, що програє. Ви знаєте, я 100% впевнена, що ці 3 мільярда доларів, які Україна повинна бути віддати Росії, вони підуть на відшкодування збитків нашим переселенцям. Не тільки переселенцям, а і сім'ям загиблих і поранених під час війни. Тому що в цьому році ми вже отримували декілька рішень судів, по якому суд прийняв рішення відшкодувати збитки нашим громадянам. Тобто я не одна, уже нас декілька десятків людей. Компенсації, до речі, виплачуються все ж таки так, поступово, я так розумію, українцям. Але от збитки, нанесені російською державою, сьогодні нараховують близько 100 мільярдів доларів. От таку цифру називав свого часу Андрій Сенченко, голова Всеукраїнського громадського руху «Сила права». І от, звичайно, питання полягає в тому, коли ж Росія заплатить. Я так розумію, що цифра взагалі має бути значно вищою, тому що це не так уже багато, тому що постраждалих сьогодні значно більше. Та коли нарешті Росія повністю з нами розплатиться за те, що натворили? Росія заплатить тоді, коли закінчиться у нас війна на Донбасі. Дивіться, дуже гарно, що був створений наш правозахисний рух «Сила права», тому що, ви, мабуть, пам'ятаєте, що дуже сумбурно обговорювали тему закону про реінтеграцію Донбасу, да? І про те, що нарешті визнали факт Росії країну-агресора. Для мене це була, звісно, несподіванка. Чому аж тепер? А не раніше, коли неодноразово подавали до суду, боролися за це. Нам говорили, що нас і так фізично визнано факт російської збройної агресії і не потрібно ніякого юридичного підтвердження. Так що ж це тоді? За така пастка для українців чи що? Так закон так і не прийнятий. Говорили, а закон так і не прийняли. Була така дискусія, було обговорення, були бійки в парламенті, було доведено, що дійсно нарешті визнають Росію країною-агресором, дотягнули до останнього тижня. Це питання не поставили в порядок денний, і закон цей не прийнятий. Тобто, на четвертий рік війни у нас війна не названа війною, а та територія Донбасу, яка окупована, вона не названа окупованою територією. Тобто нам негайно потрібно приймати цей закон для того, щоб змусити Росію відшкодовувати збитки нашим громадянам і нашій державі. Тому що це не тільки громадяни постраждали, ми ж бачили, як була зруйнована інфраструктура Донбасу, як були вивезені заводи на територію Росії, як затоплені шахти, а це дійсно величезні збитки. А екологія. Зараз шахти топляться підземними водами. І ці підземні води, вони не дивляться, де Україна, де Росія, а загрожує екологічна катастрофа і Донбасу, і іншим регіонам, і України, і Росії. І на це також потрібні колосальні гроші. Тобто 100 мільярдів – це не така велика сума. І тому я вважаю, що обов'язково Росія буде платити, але до цього потрібно збирати факти, подавати до суду і до наших українських судів, і до Міжнародного суду. Ми зараз, наша організація «Сила права», ми об'єднуємо доказову базу, яку визнали наші українські суди, і ми будемо подавати і до Міжнародного суду. Тобто у нас дуже велика доказова база є. От ви згадали про доказову базу. Зрештою, це дуже важливо сьогодні, коли мова йде про подання позову до суду. Наскільки важко збирати ці докази? Наскільки ця процедура є довгою? Люди, які до вас приходять, вони приходять уже з чимось, що вони просто приходять зі своєю історією, а ви вже їм підказуєте, що робити, де ці матеріали необхідні брати? Ви знаєте, люди є різні. Є люди, у яких є доказова база, а є люди, які приходять і кажуть, от ми постраждали. І допоможіть нам, зробіть все. Так. І от наші юристи, вони збирають докази і подають до суду. Це дуже складна робота, дуже довготривала робота. Терпіння мають люди? Чи буває так, що приходять, ну ви ж нам отказали, допоможете, а воно все так довго триває? Ви знаєте, ми не відмовляємо людям. Тобто ми не говоримо, що ми не можемо довести, що ви постраждали в результаті агресії Російської Федерації. Інколи просто на збір даних іде тиждень, а інколи і місяць. Але ж ми розуміємо, і люди на 90% дуже так ретельно відносяться до того і терпляче відносяться. Тим більше, що ми попереджаємо, що це швидко не буде. Якщо у нас в державі війна не названа війною, то нам вдається такі перепони долати, що навіть ніхто не уявляє. Тим більше, що у нас є судді, які визнають Росію країною-агресором і визнають, що Росія є на території України. А деякі судді навіть відмовляються розглядати такі справи. І, до речі, в цьому році ми створили ще і майданчик, нашу громадську платформу «Центр деокупації і реінтеграції окупованих територій». Це також дуже важливо, тому що, знову хочу повторитися, що закон про реінтеграцію Донбасу, його не прийняли, а людям потрібно розуміти, а що буде, коли ми повернемо Донбас і Крим? А це обов'язково буде. Ви зазначили, що будете звертатися до міжнародних організацій. Зрештою, на сьогодні ми маємо вже реакцію з боку міжнародних спільнот, різноманітні заяви гучні, саме в сторону Росії, виступи політиків. Але поки що це все не зайшло далі, ніж на папері і на словах. І от в Європі говорять про те, що нам ніколи не будуть допомагати в реаліях, на практиці, якщо Україна не почне щось робити сама. Тобто варто розпочинати зміни з себе і всередині самої країни. І аж тоді будуть реальні кроки з боку міжнародних спільнот. Чи згодні ви з цим? Чи це все лише чутки? Знаєте, коли ми створювали рух «Сила права», казали, що наші українські суди не визнають факт Росії присутності. Казали, я пригадую. Але ж все-таки українські. Ми нікого не слухали. Готували позови і йшли до суду. От і зараз. Для того, щоб про щось говорити, чи визнає Міжнародний суд, чи не визнає, потрібно зібрати докази і звернутися до Міжнародного суду. А потім ми побачимо таку реакцію. Тому що є політики... Ну, є звернення, пані Ірино, але ж вони лежать, припадають пилом. Бо їх і так велика кількість і не встигають розглядати. Звернення є, але ж немає тої доказової бази. От ми будемо подавати до Європейського суду з фактами... Тобто питання в тому, що не вистачає таких доказів? Не вистачає доказів. От, наприклад, був суд в минулому році над Єрофієвим і Олександровим, ми всі його пам'ятаємо, да? То що брали? Брали нашу доказову базу, яка визнана саме нашими юристами Сили права, підготовлена. А більше ніякої доказової бази немає. А до Міжнародного суду ми будемо подавати вже готову доказову базу, яку визнали наші українські суди. Це не просто факти, а це вже база. Пані Ірино, мені залишається побажати, звичайно, удачі в вашій нелегкій діяльності. Те, що ви робите, дякую, звичайно, вам за це від імені всіх тих, кому ви дійсно допомагаєте. І лише бажаю перемог і ще раз перемог. Дякую. А я хотіла побажати нашим телеглядачам, щоб вони не опускали руки, разом з нами боролися, йшли вперед і обов'язково переможемо. Ми в це віримо. Тисну вам руку. Наш ефірний час на сьогодні завершився. Ставимо не крапку, а 3 крапки. Нагадаю, ви дивилися програму «Сила права», спільний проект Чорноморської телерадіокомпанії та всеукраїнського громадського руху «Сила права». Пам'ятайте, що ви маєте змогу розповісти про свою проблему, написавши нам на адресу, яку бачите на своїх телеекранах. І ми радо вам допоможемо. Мене звати Оксана Щирба. Побачимося зовсім скоро. На все добре.